Берлінський липень 2019 року проходив під знаком жінки. Відбулося кілька важливих політичних подій, важливих не тільки для Німеччини, але й для всієї Європи, головними акторами в яких стали три непересічні німкені. А вірніше, не акторами, а акторками, адже в Німеччині дуже прискіпливо ставляться до цього гендерно-лінгвістичного моменту. Ім'я перше у нас відоме в Україні всім – канцлер ФРН Ангела Меркель. Про другу, мабуть, чули – Урсула фон дер Ляєн, донедавна міністерка оборони, віднедавна голова Європейської комісії. Ім'я третьої тільки що починаємо вчитися вимовляти – Аннегрет Крамп-Каренбауер. Скажу відразу, це задовго навіть для самих німців, і вони називають її просто АКК. Всі три жінки є членами Християнсько-демократичного союзу. Всі три з великим політичним досвідом. Всі три, так би мовити, дорослого управлінського віку. Урсулі фон дер Ляєн 60 років, АКК 56. Меркель своє 65-річчя відсвяткувала минулої середи. На відміну від Меркель, яка походить із Східної Німеччини, дві інші – з Заходу. На відміну від Меркель, яка не має власних дітей, дві інші – не просто матері, вони багатодітні матері. У АКК троє дітей, у Урсули фон дер Ляєн їх аж семеро. І ось саме цих двох жінок з усіх членів ХДС Меркель обирає як тих, хто міг би після 2021 року замінити її. У 2021 році Меркель збирається остаточно йти з великої політики. Ще кілька років тому канцлеркою в резерві називали Урсулу фон дер Ляєн. Однак в грудні минулого року стало зрозуміло, що вибір інший – головування у партії ХДС, яку Меркель очолювала сама майже 19 років, вона передала АКК. Цікаво, що тестування на здатність керувати, на здатність приймати важливі рішення, відповідальні рішення, на здатність захищати національні інтереси Меркель влаштовує своїм потенційним наступницям, призначаючи їх на пост міністра оборони. Коли армію у 2013-му очолила Урсула фон дер Ляєн, вона стала взагалі першою в історії Німеччини жінкою на цій посаді. Ну, якою вже воєначальницею стала матір сімох дітей з медичною освітою, сказати важко. Не критикував її лише ледачі, хоча і схвальні відгуки, звичайно, лунали досить часто. І ось саме ця жінка з подачі Ангели Меркель стає головою новою головою Європейської комісії. Чому з подачі Меркель? Справа в тому, що Берлін багато місяців всю виборчу європейську кампанію підтримував іншого кандидата, також німця Манфреда Вебера, який, однак, не зміг очолити Єврокомісію через як поганий результат Європейської народної партії, яку він представляє і представляє, так і через неочікуваний опір низки глав держав і урядів Європейського Союзу. Причому, що цікаво, що найболючішу, так би мовити, підніжку в цьому питанні Меркель отримала від свого друга і союзника, президента Франції Еммануеля Макрона. Втрачати можливість вперше за понад 50 років поставити на чолі європейського уряду свою людину Берлін, звичайно, не міг. І Меркель діяла дуже швидко. Вона запропонувала свою міністерку, чим здивувала абсолютно всіх, включно саму Урсулу фон дер Ляєн. Однак, на диво, ця кандидатура знайшла одностайну підтримку серед всіх голів, всіх глав держав і урядів Європейського Союзу. Щоправда, Меркель, коли вона приймає рішення швидко, вона не встигає або не бажає радитися з іншими політичними силами в себе вдома. І цим силам їм це дуже не до вподоби. І так сталося і цього разу, звичайно. І кандидатура фон дер Ляєн ледве не пролетіла під час голосування в Європейському парламенті через позицію саме німецьких депутатів. Однак все залишилося добре для фрау Урсули. Вона переїжджає, це для неї щастя. Тим більше, що народилася вона також у Брюсселі. І перша
більше 13 років свого життя провела там, і як нещодавно зізналася, це для неї як повернення додому. А ну, якою вже главою Єврокомісії вона стане, покаже час. Але ж з її переїздом стала вакантною, залишилася вакантною посада міністра оборони. І знову Меркель вирішила, що треба діяти швидко. І знову змогла здивувати всіх, включно свою протеже Аннегрет Крамп-Каренбауер. Ще ввечері вівторка минулого тижня лунали зовсім інші прізвища можливих кандидатів на посаду міністра оборони. А в середу в день АКК вже отримувала міністерське посвідчення. Такий маленький політичний землетрус. Чому здивувалися всі? Ну, по-перше, навіть не через те, що Крамп-Каренбауер не має жодного досвіду керування, не то що керування, а навіть спілкування з армією. Ну, саме так було і з Урсулою фон дер Ляєн. Але сама вона неоднократно заявляла про те, що вона не буде посідати жодних постів в уряді через те, що збирається зосередити всю свою увагу на тому, щоб керувати партією. Керівництво, яке їй передала Ангела Меркель, як я вже сказала, наприкінці минулого року, партії, якою сама Меркель керувала 19 років. Як би там не було, в своїй промові після складання присяги Крамп-Каренбауер поводилася дуже впевнена. Вона пообіцяла робити все, аби збільшити фінансування армії, і вже наступного дня поїхала з першою інспекційною поїздкою у війська. Ну, така активність не дивна, тому що Аннегрет Крамп-Каренбауер здається дуже-дуже багато попрацювати, щоб через два роки, коли будуть наступні чергові федеральні вибори, вибори у парламент, вона змогла переконати своїх виборців в тому, що треба голосувати за неї, за її партію, за партію консерваторів. А що сама Меркель? Вона пішла у відпустку. І в цьому будинку за мною вона не буде з'являтися протягом місяця. Меркель пішла у відпустку в гарному настрої, задоволена, з легким серцем. В неї є для цього всі підстави. Вона влаштувала своїх любимих, своїх пташенят, так би мовити. Вона знову довела, що всі чутки про те, що ніби останнім часом вона почувається не дуже добре. Що ці інциденти, коли вона майже знепритомніла на публіці, що вона ніби вже не може так, як раніше, тримати руку на пульсі, що всі вони абсолютно не зашкодили і не знервували її жодним чином. І слід сказати, що поки що, як і всі 14 років, які Меркель стояла на чолі німецького уряду, вона, і саме вона, залишається тим, хто режисує гру на політичній сцені Німеччини.